На низькому старті. В Україні за тиждень може розпочатися вакцинація. Кому дістанеться сироватка, а кому доведеться зачекати? Статистика йде на спад, а хвороба – ні. На Буковині закінчуються ліжка в ковідних лікарнях, тож чи можна вірити офіційним цифрам? Ковідні детективи. В Ухані експерти ВООЗ намагаються встановити, звідки взявся коронавірус, чому запитань поки що більше, ніж відповідей. Розплутати трагедію, що спричинило вибух у запорізькій лікарні і чи в безпеці пацієнти інших медзакладів, де застосовують кисень. Знову у великій грі. Джо Байден обіцяє повернути США лідерство у світовій політиці. Що це означає для України та наших сусідів? Тривожні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Безвідповідальність, якій не має виправдання. В Одесі нетверезий водій збив на переході двох дітей. Сьогодні зранку хлопчик 8 років та дівчинка 9 йшли до школи і переходили вулицю. Шофер, у якого не було при собі навіть водійського посвідчення, намагався проскочити перехрестя на червоний, врізався в мікроавтобус, а потім вискочив прямо на школярів. Малечу ушпиталили, хлопчика струс мозку, його життю нічого не загрожує, а от у дівчинки тяжка черепна мозкова травма. Вона в реанімації. Водія вже затримали. В лікарні підтвердили, він був п'яний. 20-річного водія автомобіля «Тойота» було доставлено до медичного закладу, де підтвердили його стан алкогольного сп'яніння. Також зазначу, що посвідчення водія він не отримував зовсім. Ніколи? Ніколи. Запоріжжя сьогодні в жалобі через загибель в інфекційній лікарні трьох пацієнтів та молодої лікарки-анестезіолога. А от спричинити трагедію могло банальне порушення посадових інструкцій. Завгосп лікарні, за попередньою версією поліції, начебто не вимкнув обладнання, і через це в палаті вибухнула киснева суміш. Чоловікові оголосили підозру і вже обрали запобіжний захід. 2 місяці він буде під домашнім арештом. Відсторонити від посади хочуть і головного лікаря. Сергій Бордіжа розкаже більше. Що ж саме відбулося тієї ночі в палаті реанімації, розказати могли б анестезіолог і медбрат, які тоді були поруч із молодою лікаркою, котра загинула разом із пацієнтами. Вони теж постраждали і зараз у лікарні, але журналістів до них не пускають. Відомо лише, що їхній стан задовільний. Ожоги пламенем нижніх конечностей, там чуть кістей, і отравлення продуктами горіння. До того ж, ці медики першими кинулися рятувати хворих. Зі всіма пацієнтами проведена робота психологів. Вони отримують належну психологічну допомогу, так як вони пережили посттравматичний стрес. Ця допомога буде продовжена. Рідні ж загиблих у пожежі готуються до поховань. Подруга лікарки Ольги Гліви каже, не може оговтатись від трагедії. Познайомились дівчата 6 років тому на одному з літературних вечорів. Оля тоді була студенткою медичного університету. Але їй завжди, от, окрім навчання, окрім медицини, подобалося мистецтво, література, і малювання їй подобалося. Тому вона теж приходила до нас поспілкуватися і почитати вірші. Ольга лише минулого року закінчила інтернатуру з відзнакою. Друзі розповідають, вона дуже любила свою роботу. І загалом вона могла отак от навіть, коли в неї зміна закінчилася, але вона ще додому і не йшла. І ми там бували, там пишемо, типу, ну Олю, ну ти де? Вона, я ще на роботі, там ще допомагаю колегам, ще там щось. Вона от саме так ставилася і ну дуже-дуже так сумлінно, серйозно і з таким відкритим і щирим серцем. І хоча сама Ольга родом із Кропивницького, там живуть її батьки, прощання з нею відбудеться завтра в Запоріжжі. А сьогодні надвечір завгоспу лікарня, де сталася трагедія, обрали запобіжний захід. 2 місяці домашнього арешту. Його підозрюють у порушенні посадових інструкцій, що могло призвести до вибуху у відділенні. В ході досудового розслідування встановлено, що завідувач господарсько-обслуговувального персоналу не зупинив роботу обладнання по виконанню робіт з підвищеною небезпекою, що створило загрозу життю та здоров'ю людей. Внаслідок цього, під час проведення кисневої терапії, виникла пожежа. Від роботи планують відсторонити і головного лікаря медзакладу. Я звернувся до обласної ради сьогодні, щоб ми відсторонили на час розслідування керівника цієї установи, це повноваження обласної ради.
Це не для того, щоб призначити когось там ЦАПом відбуває, але це для того, щоб забезпечити об'єктивність. Пацієнтів, які залишилися у корпусі, де була пожежа, найближчим часом переведуть до інших лікарень. Під час останньої позапланової перевірки цього медзакладу торік у вересні виявили з десяток порушень. Тоді ж завідувача господарства притягнули до адмінвідповідальності. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя. П'ятеро людей постраждали через вибух в офісі Червоного Хреста в Німеччині. Сталося все в місті Мамінгем. Близько 5-ї ранку здетонувала пошкоджена газова труба. Вибух зачепив складські приміщення Червоного Хреста. Люди, які перебували всередині, відбулися легкими травмами. Усіх, хто перебував у радіусі півкілометра від будівлі, тимчасово евакуювали, поки фахівці перевіряли, чи немає загрози повторного вибуху. Нині місцеві жителі повернулися до своїх осель. На Буковині майже закінчилися місця для хворих на ковід. У двох лікарнях області залишилося лише кілька вільних ліжок. Іван Сірецький розбирався, чому, попри оптимістичну коронавірусну статистику, медзаклади заповнені. Пан Євген із дружиною вже кілька днів температурять. Зробили рентген легень, в обох пневмонія. Нині подружжя чекає на результати ПЛР-тесту. І вже побоюються, що в разі підтвердження коронавірусу навряд чи зможуть пролікуватися в лікарні. Де лічитися? Треба врача шукати, щоб проколоти, там, капельницю поставити. Ну, якщо здесь не буде місця, я думаю, що може помістимося як-небудь. Ситуація із вільними ліжками на Буковині справді критична. Це Сторожинецька лікарня. Прийняти тут можуть не більше, ніж 100 хворих на ковід. І вільних місць уже обмаль. Заповнення у нас на сьогоднішній день 96. Було, доходило вже до 102, до 103. Реанімація у нас перезаповнена, так, важкі хворі, тенденція до помолодшення хворих і до поступлення їх в важкому стані. У Чернівецькій облдержадміністрації натомість запевняють, ситуація в регіоні контрольована, а спалах недуги в окремих районах пояснюють святковими гуляннями. Таке зростання пов'язане все ж таки з тим, що люди дуже добре відсвяткували різдвяно-новорічні свята, тобто це наші традиції буковинські стосовно різних маланок і інших таких свят. Кількість випадків зараження коронавірусом на Буковині щодня зростає. Про це свідчить статистика. Збільшується і частка хворих, які не можуть обійтися без кисневої підтримки, констатують медики. Практично всі поступають на кисневу дотацію. Тобто стан може бути не геть важкий, кваліфікується як середній, але практично всі з кисневою дотацією. Або центральною, або за рахунок кисневих концентраторів. А з киснем у лікарнях усе гаразд, запевняють обласні чиновники, як і з іншим забезпеченням. Всі наші госпітальні бази укладають договори з Національною службою здоров'я України, і фінансування по цих договорах, воно покриває абсолютно як закупівлю кисню, якщо ми говоримо про балони, так і закупівлю ліків, і, що найголовніше, виплати заробітних плат всім медикам, які зайняті в боротьбі з COVID-19. Що ж до переповнених лікарень, то чиновники обіцяють побороти дефіцит, додатково облаштувати у медзакладах близько 20 ліжок, а обласному центру дозволять приймати пацієнтів із районів. Для цього розгорнули ще одну ковідну базу на 40 місць у Чернівецькому госпіталі ветеранів війни. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область. Розгортатимуть додаткові місця на Прикарпатті. Івано-Франківська облрада розпорядилася підготувати та забезпечити киснем додатково 70 ліжок для хворих на ковід. В області посилюють карантин, бо інфікованих більше. Обмеження, зокрема, стосуватимуться проведення масових заходів. Дозволені збори не більше, ніж 20 людей. Громадський транспорт зможе перевозити лише пасажирів на сидячих місцях. Також обмежать роботу ресторанів, кафе та розважальних закладів. 158 людей померли, ще майже 2000 госпіталізували. Така коронавірусна статистика в Україні за минулу добу. Загалом виявили майже 5 тисяч нових випадків зараження коронавірусом. Одужало натомість понад 8 тисяч пацієнтів. Антирейтинг лідерів за кількістю нових заражень минулої доби очолила Івано-Франківська область. Поряд із нею в цьому списку Львівська, Запорізька, Дніпропетровська області, а також Київ.
Україна отримає 12 мільйонів доз британської вакцини. Про це повідомили в Офісі президента. Але протягом якого часу сироватка надійде до нас, поки що невідомо. Утім, вакцинацію уряд планує розпочати вже наступного тижня. Тоді очікують на першу партію препарату Pfizer. Хто вже в черзі на щеплення, як у ту чергу стати і кому вакцина дістанеться насамперед? Відповіді на ці питання знайшов Даніл Снісар. Добровільна та безплатна, але поки не для всіх. Вже за тиждень в Україні може розпочатися вакцинація проти ковід. Принаймні, так обіцяють в уряді. У першу чергу щеплення отримують так звані групи ризику. Майже 21 мільйон – ті 4 етапи – це ті громадяни, які знаходяться в групі ризику. Ми повинні до осені вакцинувати, надати доступ. Я хочу нагадати, що в нас в країні вакцинація добровільна. Тобто обов'язок держави надати доступ до безкоштовної вакцини всім громадянам України. Але якщо ми говоримо про 21 мільйон, 4 етапи, то до осені ми плануємо це зробити. Всі можливості в нас для цього будуть. Частину списків формуватимуть роботодавці, а решта зможуть записатися самостійно. Перше – це формування списків через роботодавців, тобто із прив'язкою до місця роботи. Для таких категорій, як медичний працівник, соціальні працівники, наші військовослужбовці і так далі. Друге – це відкрити записи на вакцинацію для соціальних категорій, які не прив'язані до місця роботи. Це люди похилого віку, приміром. Потрапити у чергу можна буде через сімейного лікаря чи кол-центр, який мають створити, або ж записавшись через спеціальний сайт. Та от поки що головне питання – сама сироватка. Днями в Україну мають прибути перші 117 тисяч доз. Їх вистачить трохи менше, ніж для 60 тисяч українців. Щеплення в першу чергу отримують ті, хто зараз на ковідній передовій – медики. Але перед цим вакцину ще мають зареєструвати. Ми отримали запевнення, що найближчим часом будуть подані всі документи на реєстрацію вакцини Pfizer в Україні. Наголошую, що вакцина буде використовуватись в Україні тільки тоді, коли вона буде зареєстрована належним чином. До літа Україна планує отримати ще близько 3 мільйонів доз, поки в уряді говорять про американську та британські сироватки. Та й цього вистачить, аби імунізувати лише невелику частину населення. Чому так довго і чому так мало доз? Розробники кажуть, Україна пізно уклала договори. Ми не можемо почати комунікацію дуже детально, оскільки препарат ще не зареєстрований в Україні. Ми робимо все можливе, щоб це зробити якнайшвидше. Ну, ви собі можете уявити, яка черга за цим досьє стоїть. Це питання було насамперед risk perception всіх гавернментів, коли вони заключали ці договори ще в липні місяці. В червні тільки почалася друга стадія. В уряді ж заявляють, жодних проблем із поставками сироватки не буде. Вакцина виробництва компанії Pfizer – це не єдина вакцина, якою ми будемо вакцинувати наших громадян. Щодо термінів початку вакцинації, що в нас почнеться в лютому, я хочу ще раз підтвердити. Я наголошував ще в вересні минулого року. Проводити вакцинацію будуть у пунктах щеплення. Для цього залучать понад 2000 фахівців. Та от лишається ще одне питання. А чи всі захочуть вакцинуватися? За даними опитувань, проти ковідної вакцинації майже кожен другий українець. Як переконуватимуть громадян захистити здоров'я своєї оточуючих, у МОЗі поки не кажуть. Даніл Снісар, подробиці, телеканал Інтер. А у Європі взялися за розроблення паспортів вакцинації проти коронавірусу. На Данії документ хочуть презентувати вже до кінця місяця, а у Швеції обіцяють його показати громадянам не раніше літа. Працюють над цим і у Великій Британії. Які варіанти пропонують, розкаже Олена Абрамович. Жодних зайвих особистих даних, тільки фото та інформація про щеплення від коронавірусу. Таким бачать паспорт вакцинації британські розробники. Перший варіант на замовлення уряду вже створили спільно компанія з біометричних даних iProof та з цифрової безпеки mVine. Та подали на розгляд британського Міністерства охорони здоров'я. Завдання, яке ми поставили перед собою як команда, це розробити довідку про вакцинацію, яка матиме лише два компоненти. Перше, чи була ця особа вакцинована, друге, яка ця людина на вигляд. Знати ім'я, прізвище, адресу, вік чи номер страхування не потрібно. Верифікація має відбуватися за обличчям. Погодились щодо необхідності створення паспортів вакцинації в Євросоюзі. У Брюсселі вирішили, що вони мають бути уніфіковані для всіх країн-членів. І чимало держав уже взялися за розробку. Так, Швеція цього тижня оголосила, що очікує мати такі паспорти у користуванні уже до початку літа.
Коли Швеція і країни довкола нас почнуть виходити з карантину, довідки про вакцинацію, ймовірно, будуть потрібні для поїздок і, можливо, для участі в інших заходах. Амбітніші плани у Данії. Там перший варіант паспорта вакцинації обіцяють представити публіці уже до кінця лютого, а користуватися ним прогнозують теж до початку літа. Зараз ми робимо перші кроки, щоб уже до кінця лютого ви змогли побачити дані про вашу вакцинацію на онлайн-платформі SendHead.dk. За 3-4 місяці цифровий коронапаспорт буде готовий до використання для таких речей, як, приміром, ділові поїздки. В Естонії розроблення цифрової довідки з інформацією про імунітет або вакцинацію розпочали ще на початку жовтня. І вже з 1 лютого звільняють вакцинованих чи тих, хто перехворів на коронавірус, від тестів та самоізоляції після подорожей. В Угорщині теж уже кілька тижнів поспіль діє така ж система. А ще там планують скасувати комендантську годину для власників пластикових ковід-карток. І такі ідеї мають чимало країн. Все це відбувається у той час, коли в Єврокомісії наполягли, зараз не може бути й мови про привілеї під час подорожей для вакцинованих. Мовляв, поки що довідки про вакцинацію можуть стати зеленим світлом лише для тих, хто мусить кудись їхати з медичних причин. І лише коли вакцини стануть загальнодоступними для всіх решти. Та, схоже, літа для запуску ковід-паспортів дочекається не всі. З Брюсселя Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Звідки ж взявся коронавірус? Уже 2 тижні, як у китайському Ухані вивчають експерти ВООЗ. Уже точно кажуть, штучно інфікувати ним планету китайці не могли. Які ще таємниці вдалося розкрити? Далі в сюжеті. В оточенні поліції і під прицілами фотокамер. Команда Всесвітньої організації охорони здоров'я уже 2 тижні працює в полі. Подорожують Уханем у пошуках істини про новий коронавірус. Ми з нетерпінням чекаємо на зустрічі з відповідальними особами і поставимо їм усі важливі запитання. Міжнародні експерти вже побували на уханському ринку. Саме там зафіксували перший спалах ковіду. Нині він зачинений, попри всі старання журналістів, потрапити всередину стороннім неможливо. Що знайшли там фахівці ВООЗ, преса так і не дізналася. Від журналістів делегацію пильно охороняє китайська поліція. Із висновками у ВООЗ не квапляться, але кажуть, вірус з'явився не на ринку. Нині досліджують генетичні зразки з печер довкола Уханя. Там живуть кажани, ймовірні перші поширювачі нової недуги. Як вірус потрапив від кажанів в інших регіонах Китаю до Уханя, ми тут і намагаємося з'ясувати. Ми прагнемо відстежити шлях вірусу від тварин до людей. Аби його подолати, вірусу могли знадобитися місяці, а то й роки. Тож наша робота буде тривалою. Версію про те, що китайці навмисне запустили вірус, експерти називають безпідставною. Такого висновку дійшли після того, як побували в Інституті вірусології Уханя. Кажуть, втекти звідти коронавірус не міг, а працівники лабораторії навряд чи розробили його спеціально. Я скептично ставлюся до ідеї про штучне походження вірусу. Доказів цьому немає. Я 15 років співпрацюю із лабораторіями інституту, знаю, як вони працюють. Така теорія просто не піддається здоровому глузду. А от у китайському уряді стверджують, ВООЗ взагалі шукає не там. Кажуть, вірус з'явився не в Китаї, його в країну завезли. Ми сподіваємося, що всі наслідуватимуть приклад Китаю, докладатимуть активних зусиль, аби науково обґрунтувати походження вірусу, і активно співпрацюватимуть із Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Заморських гостей Пекін пустив Україну неохоче після кількох місяців переговорів. ВООЗ працюватиме в Китаї ще кілька тижнів, але до результатів ще далеко. Щоб з'ясувати, як і чому почалася пандемія, кажуть експерти, знадобиться не один рік. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Американський Робін Гуд у Флориді невідомий викрав фургони з вакцинами від коронавірусу. Перед цим зловмисник потрапив на відео з камер спостереження. Фургоном заволодів на парковці, коли водій зупинився спитати дорогу. За інформацією про викрадача, поліція обіцяє винагороду $5000. Щоправда, у машині крадія вантаж на суму вдвічі більшу – 30 упаковок вакцини в надійних холодильниках. Американці з цього інциденту жартують у соцмережах і запрошують Робін Гуда до себе на гостину.
Про всі найголовніші теми та події цього тижня, а ще про те, хто такі мисливці на вакцини та чи є сироватка від ковіду на чорному ринку України, чому тисячі українців не можуть ані розлучитися, ані поділити майно, і які несподівані політичні шлюби можуть укласти в парламенті. Факти, яких ви ще не знали, ми повідомимо у подробицях тижня у неділю. Програма змінила день виходу в ефір, отже, дивіться подробиці тижня з Олексієм Ліхманом у неділю, 7 лютого о 20-й рівно. Діджиталізація трудових книжок. Парламент скасував паперовий формат і переводить стаж українців в електронний. Щоправда, процес цей триватиме 5 років, а потім навіть пенсію обіцяють нараховувати автоматично без візитів до фонду. Запустили депутати ще один довгограючий процес. Опозиція ініціювала імпічмент президенту. Які шанси в Зеленського утриматися при владі, розбиралася Ксенія Барвіненко. У кулуарах парламенту сьогодні тільки й розмов, що про імпічмент президенту. Розпочати процедуру ініціюють в опозиції. Діючий президент не виконав більшість своїх передвиборних обіцянок, в тому числі ключових, які стосуються миру на Донбасі, боротьби з бідністю, зниження комунальних тарифів, забезпечення рівних прав регіональних язиків в країні. От це все не виконано. Ми готуємо документи. І то рішення, яке у нас було ще на стратегічному совєті, одразу після запрещення каналу, вчора на з'їзді воно було утверджено з'їздом партії. Є відповідна резолюція, вона опублікована, і ми починаємо практичну реалізацію цього процесу. Імпічментом лякали чи не кожного українського президента, але далі слів справа не доходила. Та цього разу процедура реальна, кажуть в опозиції. Зеленський ще 2019-го вніс до Ради законопроект про імпічмент. І його підтримали. Назва там одна, а зміст абсолютно інший. За законом про імпічмент насправді неможливо до імпічменту притягти навіть Януковича. Такі там виписані новели ненормальні. Є закон, а є реалії. І в реаліях сьогодні рейтинг президента стрімко несеться вниз, це перше. А друге є питання довіри і легітимності. У монобільшості ж іншої думки. Закон, кажуть, дієвий. Потрібні лише переконливі аргументи ініціаторів. Закон абсолютно дозволяє запустити процедуру імпічменту. Це абсолютно реальна річ. Те, що треба збирати голоса, як ви хотіли. Голоса треба збирати, але на те є і парламентаризм, на те є і демократія, щоб рішення приймалося більшістю. Та от чи знайдуться голоси в парламенті, депутати сумніваються. В парламенті потрібно, щоб було 330 голосів за цю ініціативу. Це дві третини парламенту. Оскільки закони, максимум скільки набирали, це 330, які були в парламенті взагалі, то це означає, що має бути мобілізація всіх політичних сил, щоб проголосувати імпічмент президента. Розпочати процес можна, закінчити, згідно тим законодавством, яке прийняв Зеленський, неможливо. Це є обман. Це не є закон про імпічмент в розумінні реально діючого механізму. По великому рахунку, реалізувати його можна, напевно, тільки в випадку дочасних виборів, якщо Зеленський їх оголосить. Та поки в кулуарах точилися дискусії про імпічмент, у залі робота депутатів просувалася доволі мляво. Із найбільш важливого скасували паперові трудові книжки на користь електронних версій. Всю інформацію про стаж мають перевести в Держреєстр обов'язкового соціального страхування. На діджиталізацію мають 5 років перехідного періоду. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко та Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Закриття трьох телеканалів – беззаперечна топ-тема цього тижня, звучала і сьогодні. У владі наполягають, що рішення про санкції та блокування мовників законне. Однак до Верховного суду вже надійшли позови з оскарженням указу президента. В опозиції наполягають, це рішення не відповідає Конституції. Юристи нашої політичної сили провели аналіз документів, на основі яких була проведена блокування каналів. И пришли к выводу, что блокировка была проведена на незаконных основаниях с нарушением законов и Конституции Украины. Каналы должны быть разблокированы и восстановлена их работа. Второй аспект – это никто не подумал во время блокировки о том, что будет с журналистскими коллективами. Но и немаловажным аспектом является то, что огромный вред нанесен имиджу государства.
Поскольку, когда в государстве нет политической конкуренции, блокируются телевизионные станции, такое государство не может быть демократическим. Америка повертається. Джо Байден оголосив про кардинальні зміни в зовнішній політиці США. Що саме тепер буде по-новому, кому Штати стануть другом, а кому ворогом, Дмитро Анопченко чув виступ нового президента. Цей виступ планувався як програмний, щоб і Америці, і світу чітко сказати, яку роль відіграватиме тепер офіційний Вашингтон. І головний меседж – часи, коли Штати були зосереджені на внутрішніх проблемах, скінчилися. Я хочу, щоб світ сьогодні почув чіткий сигнал. Америка повернулася. Дипломатія повертається у центр нашої зовнішньої політики. Байден обіцяє відновити лідерські позиції Америки у світі і зміцнити альянси із союзниками Штатів. Маємо відновити нашу надійність і моральний авторитет, які у більшості своїй були втрачені. А також чітко назвав, кого він вважає суперниками і навіть ворогами, згадавши всього дві країни – Китай і Росію, і сказавши, що вони націлені на суперництво зі Штатами і на те, щоб шкодити американській демократії. Я дуже чітко дав зрозуміти президенту Путіну, і це суттєво відрізняється від стилю мого попередника, що дні, коли США спостерігали за агресивними діями Росії, втручаннями в наші вибори, отруєнням її громадян, скінчилися. Ми без вагань збільшимо ціну таких дій для Росії і захистимо наші національні інтереси і наших людей. Байден виступав рівно 19 хвилин і за весь цей час жодним словом не згадав Україну. Так само, як не говорив і про Іран, КНДР, Ізраїль з Палестиною, всі ці держави, які обов'язково Трамп згадав би. Головний меседж його програмної промови – це те, що Сполучені Штати відтепер діятимуть із позиції сили і більше не стоятимуть осторонь глобальних проблем, таких як зміни клімату, наприклад, а активно діятимуть. Для цього Байден підписує низку указів, збільшує роль Радбезу і значно розширює його штат, реформує структури, що займаються нацбезпекою, а ще декларує відновлення Сполученими Штатами, як сформулювали це у Білому домі, свого місця на світовій арені. Маючи на увазі, що часи ізоляціонізму в минулому і від сьогодні стратегію і політику визначатимуть з Вашингтона. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Нова справа проти Навального російського політика знову судила. Цього разу за наклеп на ветерана Другої світової. Торік Олексій Навальний різко прокоментував у соцмережах відео, де пенсіонер разом з іншими спікерами агітував за зміни до російської конституції. Учасників ролика опозиціонер назвав зрадниками та людьми без совісті. На засіданні Навальний заявив, що своєї провини не визнає. Суд заслухав свідків, позивача та відповідача і вирішив розгляд справи відкласти до 12 лютого. Раніше опозиціонера засудили до 3 років колонії нібито за фінансові махінації. На Донбасі ворог знову порушив режим тиші. Наших військових обстріляли з гранатометів. Користуючись перемир'ям, бойовики також заміновують території. Неподалік від окупованого Первомайська, де постріли не вщухають ані вдень, ані вночі, побував наш воєнкор Руслан Смищук. Круті степові балки та яри. Такий вигляд має лінія фронту в районі тимчасово окупованого Первомайська. Зараз тихо і зрозуміло чого. Тут досить активно працюють спостерігачі ОБСЄ. Одну таку групу ми зустріли по дорозі. Але коли міжнародних представників немає, дедалі частіше лунають ворожі постріли. Звук вистрілів крупнокаліберних кулеметів. Були міномети, роботали, там різноманітні гранатомети, там такі як АГС, РПГ. Так. Що при цьому робите? Наблюдаємо. На інших позиціях схожа ситуація. Ще у противника тут точно є танки. Працює СПГ, працюють крупнокаліберні пулемети, Дашка, НСВ. Тобто буває, що похоже таке, що на 120-й калібр міномети. Також були такі звуки, ну це так, як віддалено, що працюють танчики. Тобто цей вибух і постріл не перепутать ні з чим. Тобто зразу постріл і зразу приход. У самому окупованому Первомайську російсько-окупаційних військах ремонтують та обкатують бронетехніку. Тож її тут фіксують постійно. Броньована техніка, танки, БМП, може МТЛБ. Тобто
також САУ, тобто МТЛБ і САУ, вони по звуку одинакові, чуємо техніку, так що чуємо техніку, майже кожен день з боку Первомайська. В цілому ж, за минулу добу російські найманці щонайменше 4 рази обстрілювали українські позиції, зокрема під Горлівкою з мінометів. З Луганської області Руслан Сміщук, Сергій Мясоєдов, подробиці, телеканал «Інтер». У Великій Британії викрили 3 китайських агентів. Як пише місцева преса, шпигуни прибули в королівство торік під виглядом журналістів, щоб влаштуватися в різні китайські новинні агенції. Усіх 3 депортували в Пекін. Водночас британський регулятор позбавив ліцензії англомовну китайську новинну агенцію. CGTN, дійшовши висновку, що компартія КНР втручається в її редакційну політику. У Пекіні таке рішення розкритикували. Жахлива історія з Дніпра. Правоохоронці виявили мертвою дитину, яку шукали більше ніж тиждень. Наприкінці січня до пологового будинку вкрай тяжкому стані привезли породіллю. Лікарям жінка повідомила, що народжувала вдома як сурогатна мати, а дитину викрали замовники, не заплативши гроші. Кінологи провели слідство до її будинку. Там у вигрібній ямі і знайшли тіло. Тепер матір підозрюють у навмисному вбивстві немовляти. Жінці загрожує довічне ув'язнення. Тіло новонародженого хлопчика у вигрібній ямі. Зараз його направлено для проведення судової медичної експертизи і встановлення причини смерті. Також поліцейськими додатково внесено відомості до ЄРДР з правовою кваліфікацією за статтею 384. Це за те, що жінка надала неправдиві свідчення і також буде тривати досудове розслідування. Курс на зміцнення котрий день поспіль в обмінниках сильніше гривня. Сьогодні за долар просили вже 27 гривень 88 копійок. Чи подешевше пальне та імпортні товари, і як новину сприйняли економісти, їхні прогнози чув Олександр Васильченко. Мінус 11 копійок за добу. Курс долара падає вже котрий день поспіль. На початку року за зелений просили майже 28,5 гривень. Сьогодні ж в обмінниках цифри для пересічного українця набагато привабливіші – 27,88. Економіка страждає через карантин, та прогнози поки що невтішні. Тож, чому зміцнюється наша гривня? Економісти кажуть, надто радіти не варто. Просто уряд активно продає іноземцям державні цінні папери. Ті, аби купити їх, збувають валюту. Тож, долара в країні забагато. От і курс зеленого не встояв. Продають свої долари, купляють гривню. І цю гривню вкладають в українські державні облігації, гривневі. Тобто, власне, оцей обсяг доларів, який продається на ринку для того, щоб створити необхідний пул для закупки держоблігацій, він якраз і тисне на той валютний ринок, який, власне, і сьогодні укріпився. Доклали руку до зміцнення гривні й експортери. На міжнародних ринках неабиякі ціни на наші товари. Це стосується як руди і металів, так і продуктів сільського господарства, ціни зашкалюють. Як результат, більше експортної виручки може заходити в країну. Тож, принаймні до літа курс нашої валюти буде зміцнюватися, прогнозують фахівці. Гривня може укріпитися, якщо Національний банк не буде стримувати цього укріплення, приблизно там до 27 дуже легко. Друге півріччя буде вже більш складним для гривні, там багато інших факторів почнуть працювати. І в другому півріччі ми чекаємо, що гривня буде повертатися десь до відмітки 28. Цього року Україна має повернути Міжнародному валютному фонду понад 1,5 мільярда доларів, а в бюджеті поки що величезна діра. І без нових запозичень покрити видатки на зарплати та пенсії вдасться навряд чи. Усе це тиснутиме на курс, тож гривня, ймовірно, невдовзі знову покотиться донизу. А отже, ані суттєвого подешевшення пального, ані імпортних товарів чекати не варто. Я думаю, що в найближчий час ми вже побачимо повертання гривні до тих цифр, які були, власне, ще десь на протязі там 1,5-2 тижні тому. А ЗМІ опублікували прогнози Мінфіну на найближчі 4 роки. За оптимістичним сценарієм, курс долара поступово зросте до 29 гривень. А от якщо ситуація в економіці загостриться, може підскочити і майже до 30. Олександр Васильченко, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Хто згідно з законом має керувати Харковом? Депутати міськради оскаржують легітимність нинішнього керманича міста. Чому вважають, що Ігор Терехов обійняв посаду незаконно? Усі деталі від наших журналістів.
9 грудня 2020 року в Харківській міськраді проводять першу після місцевих виборів майже історичну сесію. Та от обраного міським головою Геннадія Кернеса на ній немає. Він у цей час на тривалому лікуванні в німецькій клініці. Голова тервиборчкому Ольга Мозгова оголошує, щоб набути повноважень міського голови, складати присягу Геннадію Кернесу не обов'язково, бо його обирають уже втретє. Присягу складає лише особа, яка вперше була обрана на посаду сільського, селищного, міського голови. Далі нібито Кернес своїм листом, до якого нині теж багато запитань, рекомендував обрати секретарем міськради Ігоря Терехова. За нього і проголосували. Та вже за тиждень, 16 грудня, Кернес помер. Тепер до наступних виборів містом керуватиме той самий рекомендований секретар Терехов. Сьогодні троє депутатів міськради заявили, рішення про обрання секретаря протиправне і у суді проситимуть його скасувати. Ми вважаємо, що це рішення було прийнято з порушеннями, численними порушеннями чинного законодавства. І основний момент, він пов'язаний з тим, що подання на пана Терехова було подано Кернесом Геннадієм Адольфовичем. На нашу думку, Кернес Геннадій Адольфович не набув повноважень міського голови, так як він на першій сесії міської ради не склав відповідну присягу. 2017 року Верховна Рада ухвалила закон, у якому чітко прописано – присягу треба складати обов'язково. До того ж, після децентралізації назви громади і посади Харківського міського голови змінилися. У нас, власне, була сформована нова Харківська об'єднана територіальна громада. В ній було призначено перші вибори. І вибори відбувалися на посаду Харківський міський голова Харківського району Харківської області. А до того часу посада називалася просто Харківський міський голова. Тобто, з точки зору закону, це є абсолютно нова посада. Саме тому новообраний міський голова, який був обраний на цю посаду вперше, мав скласти присягу. Депутат міськради Аліна Мустафаєва позивається до голови тервиборчкому, яка вела в оману депутатів Харківської міської ради про те, що вона оголосила, що пану новообраному меру не потрібно повторно складати присягу, бо він її вже склав у 2010 році. Я вважаю, що у нас прямим чином іде узурпація влади. Наші харків'яни проголосували за пана Кернеса. Ігор Терехов не мав права присвоїти собі владу. Тож депутати подали відповідні позови до Харківського окружного адміністративного суду. Для пояснень просять суд запросити на засідання секретаря міськради, голову тервиборчкому, а також членів лічильної комісії. Коли саме воно відбудеться, адмінсуд має визначитися впродовж місяця. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер Харків. Головне питання, яке доведеться вже зовсім скоро вирішувати новій владі на місцях – як організувати щеплення українців. Незабаром в усіх регіонах мають розгорнути стаціонарні пункти для проведення вакцинації. Хто буде там працювати і чи готові до цього самі лікарі, як вже готуються в Одесі, бачили наші журналісти. Перші дози вакцини вже в лютому, а потім навесні. З квітня по регіонах мають розгорнути стаціонарні пункти щеплення. Це обіцяють урядовці. А ще вже цього місяця мають запрацювати мобільні бригади. Власне, вони та інші медики вакцину отримують першими. Всі медичні працівники, лікарі та середній медичний персонал, які працюють в ЗОЗ, де надають стаціонарну допомогу хворим на коронавірусну хворобу COVID-19. Всі працівники лабораторій, які проводять лабораторні дослідження на коронавірусну хворобу. Всі працівники екстреної медичної допомоги, включаючи водіїв. Та вочевидь, цього дуже мало для такої великої країни. І досі не зрозуміло, коли наш уряд почне самостійно закуповувати вакцину і в кого. Одесити критикують підготовку до вакцинації і згадують, як торік гроші з коронавірусного фонду витратили не на медицину, а на дороги. Це ж всі прекрасно люди розуміють, що ну які дороги. Ви знаєте, що може бути потім по дорогам мені треба буде теж ходити. Я би лучше ці средства відправила на закупку вакцини і як можна швидше провакцинували людей. Вкрай скептично до цього ставляться і депутати Одеської міськради. Вони переконані, вакцинацію в Україні гальмуватимуть і політичні питання, і корупція. От те ж саме, що ми будемо отримувати з газом, и с тарифами по ЖКХ, когда есть те надстройки, которые берут и продают с европейских бирж, а потом еще те, кто берут за использование и за амортизацию газотранспортных систем. Я считаю, что такие же количество большого настроек, привилегированных чиновников и политических сил будут появляться в разрезе и закупки этих вакцин, и применение этих вакцин. Я думаю, что это будет очередная огромная кормушка, которая будет завязана на здоровье людей.
Одеські медики кажуть, на першому етапі зможуть робити лише 300 ін'єкцій щодня, тож вакцинація може затягнутися. В тому моменту, коли вже подавляюче більшість розвитих країн вже прив'ють повністю практично своє населення, к концу 2021 года. У нас в Одессе меньше 10% населения будет привито. Поэтому, к сожалению, такую власть, которая есть сейчас, нужно гнать в шею, нужно привозить к власти профессионалов, людей ответственных, патриотов своей страны, а не обслуживающих интересы международных каких-то корпораций медицинских. Наразі найвищий рівень вакцинації населення в Ізраїлі, США, Великій Британії та Китаї. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Загадковий моноліт повернувся. Металевий обліск з'явився біля стародавнього храму Гебеклі-Пате, що на південному сході Туреччини. На скульптурі викарбуваний напис «Якщо хочеш побачити місяць, подивись на небо». Раніше схожі моноліти з'явилися у США, а ще в Румунії. Згодом металеві конструкції зникали. З'ясувалося, що їх встановлювали митці заради жарту, аби люди на мить повірили, що із землянами сконтактували прибульці. Звідки взявся турецький обліск? Ліск невідомо. Бурові снігопади та ожеледиця в Україну повернулася негодам. Через потужний вітер у центрі та на півночі країни знеструмлено майже 200 населених пунктів. У решту регіонів повертаються морози. Упродовж кількох наступних діб подекуди температура сягатиме мінус 23. У департаменті освіти Києва закликали вчителів та за можливості перейти на дистанційне навчання. На дорогах у різних областях обіцяють ожеледицю. У Карпатах через різку зміну погоди можливе сходження лавин. Неймовірна історія порятунку. У Кропивницькому небайдужі врятували з річки вівчарку. Собака впав у воду, однак через тонку кригу ніяк не міг вибратися самостійно. На допомогу бідоласі прийшли перехожі. Як усе було, знає Олена Бринза. Цей пес у родині ще малим цуценям з'явився 3 роки тому. І став не просто чотирилапим другом, а улюбленцем сім'ї. Хороша, добра, вірна собака. Настоящий друг чоловік. 4 дні пошуків Дінара стали найважчими для родини. Він у нас домашній. Він погода була 26-го числа дуже сильна. Сильний вітер піднявся. І відкрились ворота. І втік. Ну, як молодий, йому 3 рочки. Ми його шукали. Скільки кілометрів об'їздили, ми навіть не підраховували. Об'яви давали в усі наші організації. А мені малий підходить і каже, що мам, я загадав желання, як тортик на тортику свічку задував, каже, загадав желання, щоб Дінар вернувся тому. А це відео зняли школярі, які побачили собаку в річці. Пес із останніх сил намагається вибратися з води на кригу, однак та занадто тонка. На гвалт хлопчаків відреагував чоловік, який проходив повз. Він ліг на край набережної, схопив собаку за ошейник і витягнув на берег. Як він взагалі оказався там в річці, то ну, непонятно до сих пор. Ну, дай Бог здоров'я всім, хто зробив такий подвиг. Спасибо всім батькам, які виростили таких дітей. Спасибо тому мальчику, мужчині, я не знаю, не бачила його. Ну, дуже-дуже сильно ми благодарні від всього серця. Це просто до сльоз. Спасителем виявився 25-річний баскетболіст Олександр. Розповідає, того дня поспішав на роботу, однак побачивши собаку в біді, не зміг пройти повз. Я побачив, як собака плаває, підійшов туди, там стояли ті 3 школьника, говорю, пацани, говорю, ну, будемо щось робити. Вони говорять, у нас не вистачає сил, ми, в принципі, не можемо її достати. Дівчина пыталась її достати перша, але у неї теж фізичної сили не вистачило, так як щенок був, ну, доволі такий вже великий. Я лежав на вот этом бордюрчике, который там прямо перед речкой, то опустился на пол корпуса вниз. Я ее просил, я кричал, я говорю, пожалуйста, пливи сюда, то она подплыла, за ошейник вытянули. Собаку господарям передали волонтери із зоозахисної організації. Вони приїхали забрати пса до притулку та, побачивши, впізнали заголошення в соцмережах. Не по сидючому ж Дінару господарі тепер шукають чотирилапу наречену і вже не відпускають від себе ні на крок. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал Інтер, Кропивницький.
І ще одна порція життєствердних новин цього разу із Франції. Французька піаністка записала альбом класичних композицій у віці 106 років. Це вже шоста збірка в музичній кар'єрі жінки. Колет Мазе за фортепіано з 4 років усе життя викладала в Паризькій музичній школі. На пенсію улюблену справу не покинула. Каже, зупинятися не можна, аби не втратити хист. І зізнається, Шопен, Дебюссі та Шуман їй до смаку більше за будь-які солодощі. А що я робитиму, коли не зможу більше грати? Доведеться щось нове вигадувати, аби чимось підживлювати мозок. От ви любите цукерки, а моїм пальцям до вподоби перебирати клавіші. Ось так, наприклад. І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності є, а в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.